Насправді Тимошенко мені не конкурентка. Вона конкурентка Порошенко, вона конкурентка Лазаренку, вона конкурентка Януковичу, бо це все одного поля ягоди. Вони звідти з минулого, і це найгірше українське минуле. І я переконаний, що українці заслуговують на краще минуле, майбутнє, на краще майбутнє. Минуле, на жаль, не зміниш, але ми можемо зробити своє майбутнє. Так от у цьому майбутньому не повинно бути ні Тимошенко з Лазаренком, ні Порошенка з Януковичем, ні Кучми і усіх інших, хто розвалював 25 років країну. Тому вона мені не конкурентка. А щодо рейтингів, такий рейтинг відомий. На парламентських виборах 5 з невеликим хвостиком процентів. Ото рейтинг на виборчих дільницях, а не ті, які малюють. Трампу теж малювали, що відстає від Хіларі на 12%, а став президентом. Нещодавно на цьому тижні оприлюднили КМІС і Соціс, два рейтинги, протилежні абсолютно. Тобто вже не знають, кому продаватися і за що. Дискредитують професію, шановну професію соціологів, малюючи рейтинги. Рейтинг буде на виборчих дільницях, у скриньках, а не ті, які сьогодні фонарі малюють. Щодо домовленості Тимошенко з Медведчуком. А хіба це перший раз? Хіба тільки сьогодні вона з ним домовляється? А давайте згадаємо 2009 рік, коли захопили Межигір'я Януковича, знайшли документи. Всі тільки здогадувалися, а потім підтвердилося у Межигір'ї Януковича, коли Тимошенко з Януковичем на 20 років уперед ділили країну. Збиралися ліквідувати виборність президента народом, обирати президента в парламенті. Спочатку на перший термін парламенті мали обрати президентом Януковича, а потім Тимошенко президентом, а Янукович прем'єром. На 20 років вперед поділили владу, розписали посади, кому що. І я тоді був членом фракції БЮТи, пам'ятаю, як у підвалі на Турівській, у підвалі збирається, щоб не записав ніхто. І агітувала, що ми маємо домовитися з Януковичем, бо інакше все пропало. А потім, коли Янукович вислизнув, бо Юлька ж вона ж по макіавелівському принципу, душе ворога в об'яттях, а Янукович дурний-дурний, але не такий дурний. Бо не пішов і в останню хвилину вискочив із домовленостей. Ви пам'ятаєте цей епічний її вислів, все пропало. Так от для неї, да, тоді вона пропала. Домовлялась тоді з Януковичем. А давайте згадаємо, як вона домовлялась із Путіним у 2008 році, коли російські війська вбивали грузинських дітей, сиріт, батьків, чоловіків, жінок. Що робила Тимошенко? Вона хіхікала з Путіним. А давайте згадаємо, як Тимошенко по $500 за 1000 кубів газу контракт на 10 років підписала на 10 років. Ну, хорошо, підпиши на рік, підпиши на два. Чому на 10 років по $500? Німеччина той же газ на 2000 кілометрів далі від нас купляла в Росії по 185. Україна на хутір Михайлівському на кордоні з Росією по 500 купувала. І другий контракт, про який теж усі забули. Контракт на транзит російського газу через Україну, де передбачено 10 років незмінна ставка транзиту. Ми на цьому контракті щороку втрачаємо 8 мільярдів доларів. Через те, що 10 років ми не можемо міняти умови, незважаючи на інфляцію, незважаючи на збільшення затрат, наприклад, на те, щоб модернізувати систему, ми не можемо 10 років поміняти транзитну ставку російського газу транспортування. По року 8 мільярдів доларів втрат. І тому, коли Тимошенко бігає тут по судах, імітує боротьбу за тарифи, як ви кажете, я думаю, найкраще, якби вона із своєї жалюгідної декларації викроїла копійки, як не найде, я її скинуся, на квиток до Стокгольма. У Стокгольмський арбітражний суд. Там лежить позов Росії до України на 40 мільярдів доларів по контракту, який підписала Тимошенко з Путіним. І якщо цей позов буде задоволений, це кожен з нас буде платити за корупцію Тимошенко. 40 мільярдів доларів. Тому Юля має, якщо вона розказує, що контракт правильний, що він вигідний для України, вона має поїхати в Стокгольм і не вилазити звідти, поки не буде рішення Стокгольмського арбітражного суду на нашу користь, для того, щоб відбити. А якщо це рішення буде на нашу користь і вимоги Росії будуть відхилені, то до Тимошенко теж питання, для чого ти підписувала ці контракти по $500? Я вже не кажу про те, що оці події останнього тижня, що мене вивело з себе? Чого я взірвався? І, до речі, хочу... Ви маєте на увазі прес-конференція? Ні. Минуло тижня, коли в парламенті Тимошенко використовувала Шухевича, Тимошенко, Тарута, той же Власенко, якого ви згадали, використовували мого депутата, колегу, шановного Шухевича в своїх брудних іграх. Мене вивело цинізм і брехливість Тимошенко.
Я раджу українцям не вірити жодному її слову. Я її знаю 20 років. Це людина, яка весь час бреше. Вона каже, що вона не з Медведчуком. Медведчук був хрещеним батько, домовленостей між Тимошенко і Януковичем. Вони хотіли зробити в Україні те саме, що Путін зробив з Медведєвим. Коли Путін тимчасово пішов з посади президента, поставили зіц президента Медведєва. От вони за зразком Росії хотіли зробити те саме. І апологетом цих домовленостей був Медведчук. І радник Медведчука сидів у Тимошенко в кабінеті, біля її кабінету, коли вона була прем'єр-міністром. Зараз хто посадив Тимошенко, коли Янукович прийшов до влади? Льовочкін, Фірташ і Бойко, тому що вона в них забрала 11 мільярдів кубів газу. Що робить сьогодні Тимошенко? Вона тих, хто її посадив, вона з ними змовляється. І сьогодні Льовочкін, Фірташ і Бойко разом з Медведчуком і Кремлем працюють на те, щоб Тимошенко прийшла до влади, тому що вона залежна, тому що я переконаний, що її завербували ще тоді, коли вона з Лазаренком в 96-97 році торгувала з Росією газом, Газпромом і Міністерством оборони. Російський генерал на прізвище Олійник, партнер Тимошенко по оборудках, вийшов тільки 2 роки тому з тюрми. А Тимошенко уникнула цього. І далі вона розказує, що в неї немає грошей. Підніміть матеріали американського суду в справі Лазаренка. І що ви там побачите? Доведений американським судом, наголошую, американським. Бо Юля розказує, що українські продажні. Американським судом доведений факт. У 96-му році Тимошенко вивела в офшорні компанії 200 мільйонів доларів. У зв'язку з цим ми готуємо проект постанови, який я презентую наступного тижня. Про розслідування офшорів, виведення коштів президента Порошенка, колишнього прем'єр-міністра Тимошенко, голови Національної банки Гонтаревої. І ми будемо вимагати створення слідчої комісії у Верховній Раді для того, щоб розслідувати офшори Порошенка, Тимошенко, Гонтаревої і всіх інших причетних до влади. І останнє, про що я хотів би сказати. Там ото Тарута у вас у студії писклявим своїм таким голосом про мене щось розказує. Я не знаю, про який саме випадок. Хай він та він ходить, багато що розказує. Хай він розкаже, як він Донецьк здав. І хай він розкаже про свій бізнес, який у нього наполовину із російським Внешэкономбанком. І що він залежний, банкрот, 300 мільйонів боргу і наполовину бізнес з росіянами. І чому Тарута про це розказує? Тому що Тарута на гачку ФСБ. Вони вся ця компашка, олігархи довели країну до ручки, знищили Лазаренко, Тимошенко, Тарути, Януковичі і всі інші, Пінчуки, знищили країну і сьогодні хочуть дорватися до влади, тому що це не потрібно, не треба ніде. Тому, користуючись тим, що сьогодні у шановної Юлічки день народження, я хочу привітати її з днем народження і побажати одного. Нехай ця дівушка йде вже на пенсію. Вона вже всіх задовбала, заколихала, зашатувала. Тут почули щодо недовіри. Не довіряю Олег Ляшко Юлії Тимошенко, фракції «Батьківщина», але разом з тим Ляшко, а українці не довіряють. Така ваша оцінка, тому що, але позицію. Тому що ми Юля – це нафталінова, нафталінова московська зозуля. Добре, почули. Почули так, але давайте просто, ми журналісти. І тому, відповідно, в разі, якщо буде така потреба, а вона буде, добре, позицію вас. Фракції «Батьківщини» ми почуємо так само в ефірі. Ні, секунду. Я хочу почути позицію Тимошенко. І я вимагаю, я ж говорю про неї так персонально, і я закликав її на дебати. І я з великим задоволенням прийду на 112 канал, шановний, на ці дебати. Я ще раз, користуючись нагодою, 2 тижні тому я позвав Тимошенко на дебати. Вона мовчить. Якщо вона мовчить, значить або їй немає чого сказати, або вона боїться вийти на дебати. Тому я хочу чути, і я переконаний, не тільки я, всі українці, хочу чути її позицію. Не розмови про те, що я всіх вибачаю, а прийди і по суті звинувачень, дай відповідь на дебатах. На прямих дебатах, в прямому ефірі, на 112 каналі. Я готовий до цих дебатів з документами в руках. І я кличу сюди шановну Юлію Володимирівну. Я думаю, що ми так само могли би надати таку можливість, але ви, Олег Валерійович, бачите зі своїми колегами, в тому числі з Юлією Тимошенко, у Верховній Раді. Ну то я думаю, що ви могли би їй про це сказати і нам про це повідомити. Я думаю, що людина, котра претендує на лідерство, українці мають право знати її позицію. А позиції Юлії Володимирівни немає. Учора була річниця Голодомору, найбільшої трагедії українського народу. Тимошенко не знайшла можливості вшанувати пам'ять жертв, крім статусу у Фейсбуці. Ніхто її не бачив ніде, ні в церкві, ні біля свічки, ні в будь-якому іншому місці. Очевидно, готувалась до дня народження. Інше питання. З майже 3 роки війни
я хочу задати Юлі питання в прямому ефірі. За 3 роки війни, російської агресії, скільки разів вона побувала в військовій частині, на фронті чи в госпіталі біля поранених військових? А я вам скажу, жодного разу. За 3 роки війни Тимошенко жодного разу не була ні в військовій частині, ні в госпіталі. Тому що це не її війна. Тому що цю війну розв'язали її друзі Льовочкін, Медведчук, Фірташ, Бойко, Путін. І тому вона чужа для українців. Тому що їй не болить трагедія Голодомору, їй не болить поранені, вбиті і сім'ї, які втратили своїх годувальників. Це людина, яка бреше, яка заради влади готова продати рідну країну, своїх членів партії, серед яких багато нормальних, порядних людей. Я вимагаю, оскільки Тимошенко каже, що вона хоче бути президентом, я вимагаю її на дебати. Я хочу, щоб вся Україна почула наші дебати.